навчаться у звичайних школах, мають десятки інтересів і багато друзів, проте світ пізнають лише на слух чи дотик. У Львові для незрячих дітей з усієї країни організували спеціальні тренінги, аби краще орієнтувалися у просторі та більше відчували життя. У рамках проекту To Inclusion до нас приїхали швейцарські спеціалісти з новими методиками. Деталі в сюжеті. 8-річна Оля не бачить від народження. Утім, дівчинка не хоче, аби це заважало їй жити активно. Тож третьокласниця вчиться ходити навпомацьки. Маєш коридори рівні, маєш до стіночки. Допомагає малечі інструктор зі Швеції Маті. Чоловік також незрячий. Розповідає, львів'яни, які втратили зір, його академія підтримує вже 10 років. І якщо раніше більше уваги приділяли реабілітації з використанням комп'ютера, то тепер навчають дітей орієнтуватися у просторі через новий для них предмет – тростину. Це вправи на слух. Дітки йдуть вздовж бетонної стіни і слухають відлуння ударів палицею. Коли стіна закінчується, потрапляємо в інше приміщення. Після таких тренувань у приміщенні дітлахи матимуть менше страху. Аби зважитися самостійно, пройтися і на дворі. Шведські інструктори до Львова привезли здебільшого саму методику навчання. Втілюють європейську технологію вже українські фахівці. Допомагають малечі розпізнати на дотик предмети побуту та їжу. Сьогодні тема особливого уроку – овочі. Шукай, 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 другий огірочок. Шукай. Шукай. Є? Нам давали квасолю, моркву, біб. Мене здивував біб, я не очікувала, що він такий. Усі ці дітлахи здобувають освіту у звичайних школах. Таке навчання називають інклюзивним. Але інклюзія не має обмежуватися лише шкільною програмою, певні організатори. Адже малеча має пізнавати світ. Не лише почути про ту чи іншу річ, а й відчути її на дотик, понюхати і навіть покуштувати. Торік таку програму зробили вперше. Тоді на навчаннях було лише двоє дітей. Ми ходили в органний зал, слухали органну музику, а потім нам дозволили подивитися, обстежити ручками, як виглядає орган. І навіть пограти на ньому, спробувати, так, саме видати звуки. Ми ходили знайомитись, ну, мали екскурсію Львовом, екскурсію з аудіодескрипцією. Долучилася до проекту і наша знімальна група. Тож малеча змогла відчути на дотик і світ телебачення, на мить перевтілитись в оператора та журналіста. Хочу розказати про мою найдорожчу кішку Матільду. В неї багато шерсті і вона їсть з ложки. На цьому я свій репортаж закінчую. І мене звати Петра Гадяна. До побачення. Аліна Гайбей, Антон Лакіза. Факти ICTV.